У вільний від виконання бойових завдань час бійці підрозділу тренуються. Відпрацьовують зайняття позиції снайпером. Група прикриває. Був період, коли ми підготовлювалися. Зараз ми готові для поставлених на нас обов'язків і задань. Військовослужбовець із позивним «Механік» говорить, війна триває. А про перемир'я та тишу можна буде говорити тоді, коли не будуть гинути захисники. Нині це заморожений конфлікт. От він реально заморожений. Про що ще можна сказати? Я не знаю навіть, що сказати. От ми стоїмо і от стріляємо один по одному на тому місці, в якому ми знаходимося. Це абсурд, я не розумію ні... окупантів, я не знаю, як їх назвати, не розумію Російської Федерації. Я думаю, ну це вже переходить всі розумні людські фактори. Це абсурд. Механікові 28 років, чоловік з Миколаївщини. На війні від початку. Після строкової служби здійснив мрію, навчався у військовій академії. Я тут, поки є, поки я потрібний своєму народу. От як... станеться так, що я буду тут непотрібний, ну, так сталося, значить. Військовослужбовець Артем з початком війни повернувся до України з Москви, де навчався. Служив у морській піхоті, а потім морський спецназ. Я не думав, що я буду воювати. Воювати проти тих людей. Ну, я знаю особисто, хто на тій стороні. Людина жила зі мною, ну, в одному домі. Він зараз знаходиться теж тут, але по ту сторону. Знаю його батьків, знаю все. Я не розумію, чому ці люди сподвигли їх прийти сюди. Ми розуміємо, чому тут, тому що це наша земля. Підрозділ злагоджений та дружній, говорить Артем. Тут не можуть служити слабкі духом. Поставлену задачу необхідно виконати, тому постійно готуються та тренуються. Воювати боєць готовий до перемоги. То якщо вони будуть тут, це буде біда. Це одна із причин. Друга причина, тому що в мене сім'я вдома. Сьогодні це тут, завтра це там. І відстань така і велика. 300-400 кілометрів, я вважаю, це мілоч. Постійне місце дислокації підрозділу – Очаків. Військовослужбовці центру виконують бойові задачі під водою, на воді, на землі, з повітря. Сили спеціальних операцій являються ось тим скальпелем у війні. От ми якраз і являємось тим скальпелем надріз зробити життєво важливий противник. Валентина Гурова, новини на Суспільному.